17-та позачергова сесія Луцької міської ради – перша і одна із найвідповідальніших у цьому році. Депутати проголосували за бюджет, за яким місто житиме у 2017-му. Через те, що Верховна Рада прийняла зміни до бюджетного кодексу, на міські ради лягли додаткові тягарі, яких не було торік. Обсяг доходів бюджету міста становитиме 1 мільярд 350 мільйонів гривень. Але фактично міська рада оперуватиме лише 80 мільйонами. Решта витрат – це захищені статті. Яке навантаження додав уряд на місцеве бюджет і чого чекати у 2017-му? Такі запитання ми поставили голові фракції «УКРОП» у міській раді Ігорю Поліщуку. На цей рік на міський бюджет покладено фінансування профтехосвіти повністю, всіх профтехучилищ, які знаходяться в місті Луцьку, покладено фінансування енергоносіїв в закладах освіти і охорони здоров'я, також покладено фінансування пільгового проїзду в транспорті. Ці всі статті витрат, які я назвав, це більше 200 мільйонів гривень. Окрім цього, із місцевого бюджету фінансуватимуть оплату праці адмін і техперсоналу в установах освіти. До прикладу, якби ці витрати фінансувалися за принципом державної субвенції, як це було раніше, бюджет розвитку міста становив би більше 300 мільйонів гривень. Чомусь на центральному рівні і Верховною Радою, і урядом зайнята така позиція, наш бюджет розвитку буде становити близько 80 мільйонів гривень, що майже втричі менше, ніж бюджет розвитку попереднього року. Депутати Луцької міської ради усіх фракцій підтримали звернення до Верховної Ради, у якому просять внести зміни, аби пільговий проїзд та інші видатки для освіти та медицини фінансувалися із держбюджету. На думку Ігоря Поліщука, на чергове звернення до уряду навряд чи прийде позитивна відповідь, адже за такими змінами до бюджетного кодексу житиме вся Україна. Я думаю, що цей рік ми ще переживемо, а на наступний рік необхідно буде приймати якісь кардинальні рішення. Чимало пропозицій до проекту бюджету Луцька на 2017 рік надійшло від фракції «УКРОП» у Луцькій міській раді. За пропозицією депутата Бориса Смаля було виділено 500 тисяч гривень на підтримку програми розвитку органів самоорганізації населення. Також за пропозицією Бориса Смаля було виділено 150 тисяч на розробку проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт амбулаторії в мікрорайоні Вересневе. Дискусія виникла навколо питання про встановлення пам'ятника Степану Бандері напроти палацу урочистих подій. На думку Ігоря Поліщука, потрібно раціонально підійти до цього питання, провести громадські слухання і дізнатися думку лучан, адже пам'ятник планують звести за вишки 12 метрів вартістю 3,5 мільйона гривень. Кожного року ці кошти виділяються, невідомо, куди вони йдуть, куди вони діваються ці кошти, пам'ятника все нема. І все, що ми маємо за оці кошти, це такий незрозумілий шматок бетону. Непідйомним для міського бюджету залишається питання будівництва школи номер 27. 55-й мікрорайон міста активно розбудовується, а школи і дитсадка катастрофічно не вистачає. Школа дана необхідна. Однак, на мою думку, недостатньо активно працює депутат у Верховній Раді по даному питанню. Ігор Лапін, я думаю, що можна було працювати набагато активніше, якби він включився в вирішення даного питання. Пріоритетами держбюджету Верховна Рада назвала оборонну здатність, соціальні стандарти, розвиток освіти та охорони здоров'я. Натомість українці на місцях отримали чергове випробування. Проект держбюджету на 2017-й враховує підвищення мінімальної зарплати удвічі – до 3200 гривень. Але як із цим впорається місцевий бюджет, який має забезпечити оплату праці чималій кількості лучан, побачимо вже згодом. Очікуємо, по-перше, прозорого використання бюджетних коштів, за чим ми дуже слідкуємо. Очікуємо раціонального і справедливого його розподілення. Очікуємо свідомості в депутатського корпусу і свідомості того, що ми працюємо для лучан і на благо лучан.